Інфекційні захворювання – таке звичне для всіх, хоч і неприємне поєднання слів. Хто з нас може похвалитися тим, що ніколи не страждав ні на яку інфекційну хворобу? Застудні захворювання, кишкові розлади, температура, що періодично виникають, вже давно перестали хвилювати тих, хто захворів. У кожній сім'ї є арсенал противірусних засобів. Їх, як правило, починають приймати, не замислюючись. Що ж стосується інфекції, дуже часто люди безвідповідально ставляться до лікування. Наслідки ж при цьому бувають непередбачувані. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, смертність хворих через інфекційні хвороби займає друге місце у світі. Окрім цього, більше мільйона летальних випадків зумовлено вже перенесеними інфекційними захворюваннями. Все про інфекції знає наш кореспондент Марія Бомбело. На Вінниччині, як і у нашому місті, епідеміологічний поріг залишається неперевищеним, запевняють медики. Втім, в середині листопада прогнозують спалах захворюваності на грип. Цьогоріч кількість хворих на цю недугу в порівнянні з минулим роком збільшиться у 2 рази. Сьогодні вже відомо, що циркулюватиме 3 різновиди вірусу – каліфорнійський грип та сезонні А та Б. Єдиним методом їх профілактики є щеплення. За словами фахівців, до його проведення потрібно поставитись відповідально, як зі сторони населення, так і лікарів. По-перше, людина повинна бути абсолютно здоровою. Щеплення проти грипу повинні проводитися не пізніше, ніж за 2 неділі до початку епідемії грипу, тому що імунітет не встигне виробитися. Наступне. Обов'язково щеплення проводитися в щеплювальних пунктах, тільки під наглядом лікаря. Наступне. Ми обов'язково з проведенням термометрії перед щепленням, тому що перед любим щепленням дитину, дорослу людину повинен оглянути лікар. Повинні бути враховані всі протипокази. Кожна вакцина має свої протипокази. Фахівці наголошують, робити щеплення можна і малюкам, починаючи з 6-місячного віку, і вагітним жінкам. Спеціалісти переконані, якщо людина захворіє на грип, але попередньо пройшла вакцинацію, захворювання перебігатиме у легкій формі. Я не гарантую, що при проведенні щеплення, обов'язково 100% гарантії ніхто не дасть про те, що людина не захворіє. Але те, що вона перехворіє в значно легшій формі, в легкій формі перенесе захворювання, що не буде ускладнень, отут ми це гарантуємо точно. На сьогоднішній день є декілька вакцин, зареєстрованих і дозволених до використання в Україні. Це інфлувак виробництва Нідерландів, ваксігрип, виготовлена у Франції, німецька флюарикс та російсько-українська грипол, грипол плюс. Сьогодні на їх закупівлю обласна рада виділила майже 200 тисяч гривень. Першими будуть щеплюватись медичні працівники, так як вони входять до групи ризику. Тим же, хто буде купувати вакцину за власний кошт, потрібно заздалегідь робити заявку в аптеку. Прийшли до такого висновку, що повинні в кожній аптеці бути оголошення, що, шановні громадяни, хто хоче замовити вакцину, будь ласка, і вказати отакі ці вакцини. Вони на протязі 3 днів любу вакцину доставляють з Києва сюди. Сьогодні в місті працює бактеріологічна лабораторія, де можна зробити діагностику на наявність каліфорнійського грипу. Результат дослідження можна отримати впродовж 4-6 годин. В інфекційних стаціонарах є 730 ліжок, додатково перепрофільовано 400 місць. Усі аптечні заклади забезпечені достатньою кількістю протигрипозних препаратів, масками та Томіфлю. Медики наголошують, при перших ознаках грипу слід не зволікати і негайно звертатись до лікаря.